Це Олег, це Хайсенс і це нова проблема. Як бачите, телевізор просто вимкнутий, запам'ятовував останній підключений пристрій до якого порту. Натискає меню. Як ви бачите, засвіти вздовж цієї рамки. Тут же їх нема. Йдемо в налаштування. Ух, як пляша. Налаштування. Режим ніч кіно. Відкриваємо, вмикаємо підсвічення. Бачите, да, знов засвіти великі-превеликі. Набираємо будь-який режим. Низький. Щось змінилося. Середній. Повертаємо. Виходимо. В меню. Нема засвітів. Тобто кожен раз, коли ви вимикаєте телевізор, після цього він вмикається з непрацюючою системою цей Fold Pro. В чому проблема? Чому воно не працює нормально? Чому для того, щоб подивитися якісно контент, кожен раз користувач має заходити в налаштування, їх заново змінювати і повертати в ісходний режим, як вони були налаштовані до цього? Це проблема. Дякую.